Де зараз твій тато сидить? Сам чинив наверху. Вони його забирали, короче, на небо. Он на там. Папа наш герой. Ми познайомилися з ним 28 грудня 2017 року на день народження у моєї подружки, і зараз куми вже. З 3 січня ми вже почали з ним разом жити зразу, і відразу вже стосунки жити. Ну так закрутилось, завертілося. Він дуже був довольний, він зі мною був на родах, мені кесарево робили, на нього поклали дитинку. Він навіть після роботи, який би він не був заморений, він якусь годину-дві він приділяв сину. Зранку вставав, приділяв сину. Він дихав ним. Дощ починає чистити. Давно дощ вже. Хоча він міг би не йти, бо в нього були проблеми зі здоров'ям. Він пішов у воєнкомат 2 квітня 22-го року. Він поїхав на навчання 21 день. Він навчався на сапер-міньор. І відразу їх він провчився, йому дали військовий квиток. Відразу їх направили на білоруський кордон, в лісі десь вони були. Там він побув пару місяців, приїхав у відпустку на пару днів, потім їх на ротацію. Їхню частину, і з ротації він вже пішов на напрямок Запорізький. І там він пробув з вересня до дня смерті, до 23 червня 2023 року. Він каже, якби всі ми хлопці скажемо, ні, ми не підемо, хто буде захищати мого сина, хто буде захищати мою родину. Навіть один раз він загадав на Святий Миколай, каже, Святий Миколай, можна, щоб тато мій приїхав, а Коля вже служив. На другий день дзвоночок в двері, ми відкриваємо двері і стоїть наш тато. Це якраз остання його відпустка була. Ми ще перед війною ще пробували другу дитину. І в нас так вийшло з першого разу, можна сказати. Він був щасливий, він уїхав, я йому дзвоню, кажу, в нас все вийшло. І Колюня приїхав до нас, ми пішли на УЗІ з ним, зробили гендер-паті. Він дізнався, що дівчинка. Це папіний подарок один. Дзвонив він кожен день, він знав, що ми дуже переживаємо, що навіть коли світло вимикали, він хоч якусь смс-ку, хоч щось, він завжди давав про себе знати. Спілкувалися ми з ним дуже часто і зізванювалися, і списувалися. Навіть коли він йшов 23-го числа на бойове, він написав в 2:39, він написав «Я працювати». І вже все. Я написала йому, татусь, бережи себе, ми тебе дуже сильно любимо. Так вона не разу таточка свого тільки по фотографії побачить і все. Тут дзвонок до мене. Валентина Олеговна. Я така думаю, якийсь розвод. Кажу, взагалі-то Олександрівна я. Я командир. І я кажу, будь ласка, не кажіть нічого поганого. У мислях у мене вже було, що я вже їду в Дніпро. Я вже зібрала мислено рюкзак, там трусики, носочки, і я вже поїхала, все, щоб вдруг у нього чи ногу, чи руку відірвала, все, я вже його їхала лікувати. Наші співчуття, ваш чоловік загинув. У мене все рухнуло. Я забула, що я вагітна, що мене вдома дитина жде. У мене рухнув весь світ. 7-й місяць вагітності, той ад почався. Його не могли зразу забрати з поля бою. Він там 3 дні пролежав. Як він сказав, я виросту, я пойду воювати, я буду генералом, я буду Кацапову вбивати. Тому що вони вбили моєго папу. Він десь почув, хоч ми в сім'ї стараємося не говорити про те, що як там, що сталося. Ховали ми його в закритій труні.
там. Я, звісно, це все бачила, я не могла. Не то, що мені було там цікаво чи з любопитства, що там. То мій чоловік, я мала б то впевнитись, що то він. Він ж ішов перший, ну, я не знаю чого, звісно. Він старший сапер був. Може, так треба було, що він ішов перший. Прикрив собою. Його нагородили орденом за мужність. Ну як, підписали указ той. Хлопці приїжджали нас забирати з пологового будинку. Я була в шокі. І хрестили маленько його побратими. Я не маю права виїхати. Він загинув, щоб ми тут жили. Чого я маю лишати свою країну, свою землю? Чого?